Відремонтували за рахунок благодійників. В обласному центрі реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю новили їдальню. Що змінилось там, дізнавалася наша Юлія Ніколаєва. Щодня тут проходять реабілітацію 110 вихованців. Протягом року з усієї області приїздить понад 1000 дітей. Назар Вернигора – один із них. За словами мами, буває тут 5 разів на тиждень. Центр реабілітації ми відвідуємо вже більше 5 років. За цей час він дійсно змінюється як зовні, так і всередині. Мама Матвія Світюка відвідує центр разом із сином третій рік поспіль. Він змінився в центрі, він дуже змінився. Ми прийшли, ми не розмовляли, ми не розуміли мови. Зараз всі помічають зміни ці. І мій труд, мабуть, не пройде просто так. Центру 27 років. Ремонтували його їдальню 2,5 місяці. Самі страви готують не тут. Крейда падала у тарілку з їдою дитини, ніжки спотикалися підлогу, яка була не відремонтована, двері не зачинялися, тому що їм більше 50 років. На сьогоднішній день ми так само перевозимо 4 рази на день їжу за міської бази селища Рибці. І тут годуємо майже 80 дітей кожного дня. Обладнали приміщення їдальні та допоміжні приміщення. Витратили понад 80 тисяч гривень. Це гроші 12 підприємців Сумщини. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. Цьогоріч з обласного бюджету на заміську базу центру у селі Рибці виділили майже 1 мільйон гривень. За ці гроші ремонтують сцену. Її відкриття планують за місяць.